Ще раз. Ось кадри оперативного відео, зняті в селі Маркізівка Черкаської області. Використовується кліше, на яке ізначально наноситься надпис логотипа. Тут розливали у великі і маленькі баночки духи від Гуччі, Версачі, Дольче Габбана і навіть Шанель. Тільки маленький нюанс – вони були підробні. Пляшечки відомих світових брендів розливали намішане в Україні. Гучний скандал про підробки показали навіть в Росії. В небольшом українському селі обнаружен цех, де производили поддельну парфюмерію. Фальшивки за виглядом майже не поступалися оригіналом із Франції. Далі високий оцінок. Тому їх легко продавали по всій Україні. Поставляє на всі ринки України. По всім областям у них це було налажено. І були підозри, що підробками приторговували і відомі парфумерні магазини. Зараз територія обману покаже, як вас дурять, коли пропонують вам підробну косметику. Для цього ми купили в аптеці звичайний зволожуючий крем за 18,75, а тепер будемо продавати його за сотні гривень. На нього наклеїли модну наклейку з надписом іспанською, яка означає «смерть для шкіри». І подивимося, чи поведуться жінки на цей обман. Наша фокус-група – це 10 жінок. І ми розкажемо, що цей крем іспанський. Я хочу представити вам новий крем. Це іспанський крем. Називається він «Матар аля Пер». І що цей крем вирішує усі проблеми із зморшками. Іменно вже для зрілої кожи. Не вірите? То перевірте. Для цього безкоштовно навіть дамо вам спробувати. Ну що, які відчуття, як запах? Здається, наш отруйний іспанський крем, а насправді простий крем з аптеки за 18 гривень, дуже сподобався жінкам. Цікаво, за скільки тепер вони готові його купити? Як ви думаєте, в кого це новий крем? Приділа приблизно 100-200 гривень. Я готова. Я вам подарую, звісно. А ви думаєте, в якому це? Півтисячі гривень, так? А зараз подвійна увага. До кімнати зайде наш експерт. Вона знає усю правду про крем. Дивіться, що зараз буде. Здравствуйте, присаджуйтесь, раз ви опоздали. Попробуйте наш крем. Ой, став ще ужасний. Я дуже хочу. А як це можна сказати? Так, переводить «смерть для кожи». Переводить «смерть для кожи». Саскав плохой нельзя. Нельзя на лицо. Жінки ще мить тому були готові купити крем за сотні гривень. А коли дізналися правду і почитали, що написано на упаковці... Що? Я хочу. Візьміть, одразу усі прозріли. Виявляється, Україна в першій трійці по продажам і виготовленню підробної косметики і парфумів. Територія обману зараз покаже чому. Пам'ятаєте, ми показували завод, який викрили правоохоронці. До закриття він забезпечував половину парфумерного ринку України. А це 1,5 мільйона флаконів. І його закрили. Але коли ми приїхали на місце, помітили ящики з парфумами, флаконами та етикетками. Тому запідозрили, що тут і досі розливають підробки. Оце таке. Лакост. Територія обману вийшла на слід начебто власника цього заводу, пана Володимира. Добрий день. Представляємося йому крупними клієнтами. Просимо продати нам 1000 флаконів «Шанель» із закритого заводу. Наскільки будуть підробки схожі до оригіналів, казали, що того ж підприємства було такі підробки, що дай Боже. Але велику партію завод з Маркізівки поки забезпечити не може, скаже Володимир. Там є проблеми, вони ці проблеми будуть. Там воно буде працювати, воно буде працювати в режимі нормально. І тоді нам запропонує взяти партію з інших двох заводів, де можуть зробити і «Шанель», і «Шинель» – все, що ми попросимо. У нас є двох видів, мабуть, 50-60. І тут територія обману стало цікаво. А інші два заводи законні?
Але це вже зовсім інша історія і запитання до правоохоронців. Це була територія обману. Сьогодні ми показали вам, як крем за 18 гривень може стати ціною за 500. Ми показали, що рушник, простий рушник, може вберегти вас від більшості хвороб у сауні і басейні. А також обман у салонах. Більше про це читайте на моїй сторінці у Фейсбуці «Оксидушка One Plus One». А на сьогодні це все. Не дайте себе обдурити.